Кожен її ранок починається з променевої терапії в онкоцентрі Запоріжжя. А після волонтерка Стела Орел робить окопні свічки та хімічні грілки для бійців на передову. Зробила ацетат натрія з водою, зварила, залила в пакетиках. І коли хлопці отримають, їм тільки отак контакт, от пішла вже активація. Зараз з 8 до 9 у мене онкологія, потім я приїжджаю на штаб і роблю. Вчора тільки я накрутила буквально 200 окопних грілок. Також хімічні грілки варю і на почту постійно посилки отримую. От, також у нас є склад продуктів і там теж я роблю. Допомагати українським військовим Стела розпочала у 2014 році, а з початком повномасштабного вторгнення і сама долучилася до лав Сил оборони. Я в перший день прийшла у штаб оборони Запорізького краю. Тут формувалось добровольче формування, і я заключила контракт і стала як і бійцем, так і волонтером. Волонтерка розповідає, допомогу військовим здебільшого возили на Донецький напрямок, зокрема Бахмут та Часів Яр. Саме страшне мені було їздити по Бахмутській трасі. Працюють ланцети, дрони, і дуже страшно було. І кожен раз прилітала ззаді, збоку. Перша моя поїздка була повна очей сліз, тому що коли ми туди приїхали, там були дуже-дуже обстріли, і мені дуже було страшно. Почала їздити на Бахмут, от всю зиму їздила, а потім, коли вже стала тяжка обстановка, почала під Бахмут, Часів Яр. Стела каже, в Бахмуті підтримували не лише військових, а й цивільних. Зокрема, пригощали дітей в місцевому пункті незламності. Та одна з поїздок, каже жінка, їй запам'ятається на все життя. Ми доставляли медицину, це Бахмут, це було Різдво. Приїхали на штаб, а там був поток поранених. От. І не вистачало навіть медиків, щоб оказати допомогу. Хлопці лежали на землі. От. І один хлопчик звернувся до мене подзвонити мамі, а в Бахмуті не було зв'язку. Я кажу, нема. Беру телефон, набираю, і тут зв'язок. Є зв'язок, даю хлопцю телефон. І от у мене на всю життя запам'ятались його слова. Він кричить, мама, мама, це твій син, я живий. Волонтерка зізнається, іноді в неї опускаються руки. Бо не дивлячись на те, що Запоріжжя – прифронтове місто, гуманітарну допомогу знаходити все складніше, а люди донатять все менше. Буває таке, да, що от буває момент, що все, опускаються руки, але це швидко проходить, і ти опять береш себе в руки, тому що нам не можна опускати руки, то що ворог поряд. І якщо ми тил не будемо допомагати фронту, ворог буде у нас. Олена Лисенко, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.